«17 година. Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». 12 грудня, 1384-й день анексії Криму. У студії Ескандер Маметов. У анексованому Криму знову обшук. На цей раз силовики завітали до представника забороненого в Росії Меджлісу Ібраїма Османова в Ічкінському, раніше Советському районі. Силовики буцімто шукали наркотики. У результаті затримали сина Османова і кілька годин допитували у Сімферополі. Нині Рустем Османов вдома. Подробиці в сюжеті. О 7-й ранку ФСБ та озброєний ОМОН увірвалися в оселю голови урожайненського меджлісу Ібраїма Османова. Вдома чоловіка не було. З силовиками довелося спілкуватися його дружині і синам. Ворвалися, начало 8-го, минут 15, наверное, 8-го. Маски шоу, в масках все. Сначала ко мне в спальню забежали. На пол, короче, хотели положить, я говорю, нет. Потом побежали туда в спальню, там дитё маленькое спит. Но они, правда, культурно вроде как сделали. Фонариком посветили, и все, тут дети, и завернули. Сусіди, родичі та друзі зібралися під будинком Османових. Силовики намагалися перешкодити фільмуванню їхніх дій. Идите в сторону. Туда. На ту сторону. Да, дальше. Активісти організації «Кримська солідарність» також прибули на місце подій. За їхніми даними, силовики шукали буцімто наркотики. Після обшуку затримали сина Ібраїма Османова Рустема. Я говорю, спрошу, что забирайте, скажите, что. Взял, говорю, и все, иди отсюда. Солид для стоящий солид. Ничего не предъявили, да? Да, шеф Хагай. Я говорю, я брат, говорю, мне объясните, говорю, что, говорю, было. Відомо, що Рустема Османова привезли до Сімферопольського відділку поліції. Протримали його там кілька годин і відпустили. Обставини затримання і обшуку з'ясовують, зокрема, і в Меджлісі. Оккупационная власть пытается представить не только террористами представителей крымских татар, но в том числе пытается показать, что задействованы в каких-то криминальных схемах, криминальных, скажем, структурах, и пытаются подбрасывать наркотики, патроны и любое вещественное доказательство, на основании которого могут проводить репрессивные действия. Кримські активісти пов'язують дії силовиків з тим, що господар будинку, де сьогодні проходив обшук, та батько затриманого Ібраїм Османов минулого тижня у Києві взяв участь в урочистому засіданні парламенту України з нагоди 100-ї річниці Курултаю кримських татар. Ібраїм Османов є головою урожайненського меджлісу і членом Совєтського регіонального меджлісу. Росія ще торік на офіційному рівні визнала меджліс кримських татар екстремістською організацією і заборонила його діяльність, зокрема і в окупованому Криму. Реана Алієва, «Заман», АТР. У справі Володимира Балуха знову пауза. На засідання Роздольницького райсуду не прийшли начальник російського управління ФСБ по Криму Віктор Палагін та ще двоє представників спецслужби. Їх мали допитати щодо деталей обшуку в будинку Балуха. Офіційна причина наявки – відрядження. Допитали лише поліцейського, який разом із ФСБ проводив обшук, і той нібито не пам'ятає ані деталей, ані прізвищ самих представників спецслужб. Суд не обосновал в разрешении ходатайства стороны защиты о вызове и допросе генерала-лейтенанта Палагина, поскольку у нас к данному сотруднику ФСБ есть масса вопросов при ведении оперативно-розыскных мероприятий, в том числе вопросы, связанные с основанием проведения обследования помещения. Днями Володимиру Балуху пред'явили чергове обвинувачення, нібито він вдарив співробітника СІЗО. Балуха затримали рік тому, ФСБ закидає йому зберігання патронів та тротилових шашок. Правозахисники переконані, справжня причина арешту – вивішений український прапор на подвір'ї. У серпні Володимира Балуха засудили до 3 років і 7 місяців колонії суворого режиму та штраф. При повторному розгляді 1 грудня Балуха відправили під домашній арешт на 2 місяці. За громадянську позицію Балуху хочуть присвоїти звання Героя України. Відповідна електронна петиція розміщена на сайті глави держави. Наразі триває збір голосів. Для розгляду петиції необхідно зібрати 25 тисяч.
Сейтумера Сейтумерова знову викликали на допит. Члена Кримської солідарності кілька годин допитували у так званому центрі з протидії екстремізму в Криму. Йому закидають пропаганду екстремізму, буцімто за те, що на своїй сторінці у соцмережі він розмістив фотографію з мітингу, а забороненої в Росії організації Хізбут Тахрір зроблено ще до анексії. Супроводжував Сейтумерова на допиті кримський правозахисник Рустем Кямілєв. Непонятно, по какому делу. Были заданы вопросы по 3 направлениям. Кем вы являетесь в Крымской солидарности? В вашем компьютере были найдены материалы экстремистского характера. Принадлежат ли они вам? Или же это принадлежат материалы Салиеву, Сирану, который проходит по уголовному делу по статье 205.5, часть 2. Вот. Либо же это по одиночным пикетам. Было непонятно. На эти вопросы Сейтумер не давал ответов. Цьогоріч, 8 листопада, окупанти прийшли з обшуками в Бахчисарай, зокрема і до будинку Сейтумера Сейтумерова. Тоді силовики вилучили комп'ютер, його самого затримали, звинувативши у пропаганді екстремізму. У той же день щодо нього склали адміністративний протокол і оштрафували на 2000 рублів. Після сьогоднішнього допиту у центрі Сейтумер Сейтумеров та його захисник клопотали, аби йому повернули усю вилучену техніку. Стан здоров'я Бакіра Дегерменджі критичний. Про це повідомив адвокат Едем Самедляєв. Він намагався потрапити до СІЗО, де отримують Бакіра Дегерменджі, але той не зміг зайти. Загострилася хронічна хвороба, астма Бакіра Дегерменджі та ще 3 кримсько-татарських громадських діячів затримали 23 листопада, буцімто за вимагання великої суми грошей у громадянина Туреччини. Сина Бакіра Дегерменджі судять у справі 26 лютого. Зараз Мустафа Дегерменджі під домашнім арештом. Его не смогли вывести, потому что он лежит под капельницей. Как удалось узнать у сокамерников, которого вывели, он же 4-ю ночь не спит, только в сидячем положении может находиться. Я написал ряд жалоб как начальнику СИЗО, так и в медсанчасть, для того, чтобы срочно его перевели в специализированное лечебное учреждение, для того, чтобы могли ему оказать срочную медицинскую помощь, а именно ему требуется вентиляция легких. Протягом останніх 3 місяців окупаційна влада в Криму затримала 49 кримських татар. Такі дані оприлюднила моніторингова місія Організації Об'єднаних Націй з прав людини в Україні. Ще 9 кримських татар, які прийшли, аби поспостерігати за діями окупаційних силовиків, були затримані та звинувачені у скоєнні адміністративних правопорушень. Також в листопаді моніторингова місія зафіксувала 18 рейдів по будинках кримських татар. Окупанти Криму домовляються з Москвою про створення альтернативного меджлісу. Про це заявив лідер кримсько-татарського народу, народний депутат України Мустафа Джемілєв. Таким чином, окупанти Криму намагаються обійти виконання рішення Міжнародного суду ООН щодо скасування заборони на діяльність меджлісу на півострові. Як відомо, у квітні цього року Гаазький суд ухвалив рішення, згідно з яким російські окупанти повинні дозволити діяльність меджлісу кримсько-татарського народу. По имеющейся у нас информации рассматривать способы, как бы вроде бы и удовлетворить решение Международного суда, и в то же время ничего не сделать. В частности, по отношению к Меджлису, они думают, они запрашивают Москву, а нельзя ли создать какую-то организацию, которая называлась бы Меджлис крымско-татарского народа, и тем самым, дескать, заявить о том, что они выполнили решение Международного суда. Українська гельсінська спілка задокументувала понад 1000 випадків порушень прав в окупованому Криму. Йдеться про порушення прав власності та випадки примусового переміщення. Про це заявив юрист спеціалізованої приймальні Української гельсінської спілки з питань Криму Максим Тимочко. До Міжнародного кримінального суду Україна вже направила 3 інформаційних повідомлення. Наразі відомо про захоплення на півострові понад 4000 українських підприємств. Загальна оцінка збитків, завданих Україні, гільдія оцінювачів визначила у 1 трильйон гривень. До нас в Українську гельсінську спілку зверталося дуже багато людей, які через політичне і через кримінальне переслідування вимушені були покинути територію Криму або були депортовані через те, що вони не є громадянами Російської Федерації, не отримали паспорт громадянина Російської Федерації в Криму. Каждая ситуация, каждый факт нарушения прав наших граждан нами не останется без нашего внимания.
Кроме того, хочу вам сообщить о том, что свыше 100 обвинительных актов на сегодняшний день находятся в суде через механизм заочного обвинения. Это депутаты, бывшие депутаты Автономной Республики Крым. Это бывшие депутаты Севастопольского городского совета. Это бывшие наши коллеги, прокуроры, сотрудники милиции, правоохранительных органов, если говорить взагалі. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман кримсько-татарською» з Шевкетом Намутулаєвим менш ніж за годину. А просто зараз програма «Бугун» із Олегом Борисовим. Будьте з нами.